Правоохоронці затримали чоловіка, якого підозрюють у потрійному вбивстві у Києві. Напередодні ввечері були застрелені троє міліціонерів. Вони проводили обшук у квартирі підозрюваного. Той міг зберігати наркотики. Усі подробиці далі у Григорія Пирліка. Потрійне вбивство сталося у багатоповерхівці в Печерському районі столиці. Про це на ранок свідчили плями крові на асфальті. Тут стояло авто, в якому підозрюваний застрелив свою третю жертву. Убивство сталося під вікнами квартири, де живе Сергій Заболотній. Як усе було, переповідає зі слів батька. Услышав три хлопка. Подумав, може, діти кидають петарди. Виходять, бачить, ну, просто чорний автомобіль, ну, потихеньку відкривається дверь. Оттуда виходить такий, він подумав спочатку, що може п'яний чоловік, що ли. Ну, так пошатався і упав. І одразу ж лужа крові з'явилася. Ще два тіла оперативники знайшли у квартирі на 9-му поверсі цього ж будинку. Житло належить пані Надії. Підозрюваний Віталій Семеренко був її квартирантом. Називається, що працює бізнесменом яким-то. Чим-то. Ну, нічим таким не повний, да. Мужчина високого росту, чорний. Я б не сказала, що якийсь в нього є такі негативні риси. Сергій Заболотній про обставини потрійного вбивства знає більше, ніж те, що офіційно повідомляють правоохоронні органи. Як стався злочин, йому розповів дільничний. Його взяли на дружбу народів з кокаїном 100 грам. І повели його в участок. Там він написав заявлення, що дає добро, щоб осмотрели його квартиру. Коли прийшли осматривати, один залишився в машині, і двоє піднялися з ним. Тільки коли вони осматривали вже квартиру, якби відвлеклись, що ли, від нього. Або він попросився в туалет і там вже взяв оружие і вбив їх, а потім вже на виході вбив його. Інформацію Сергія підтверджують і правоохоронці. Телефоном представник прес-служби столичної міліції нам розповіла, що Семеренка затримали за зберігання наркотиків, а в його квартирі міліціонери проводили обшук. Але від телевізійного інтерв'ю відмовилися. Прес-служба тільки оприлюднила ось це оперативне відео та розповсюдила коментарі із прикметами підозрюваного. Зріст 185 сантиметрів, повної статури, вага приблизно 150 кілограмів. По обіді міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомив, підозрюваного затримано. Задержан убийца, торговец наркотиками, совершивший вчера убийство трех милиционеров. При задержании отстреливался, бросил гранату. Наших бойцов спас бронещит, примененный при штурме квартиры, где засел преступник. Под конвоем спецназа с тяжелым ранением убийца госпитализирован. За неофіційною інформацією, зловмисник помер у лікарні. Старшому з убитих правоохоронців було 34 роки, молодшому – 25. У двох міліціонерів залишилися дружини та маленькі діти. Григорій Пирлік, Дмитро Шанчук, Перший національний.